Дивіться у фактах. Скільки за останнє. На ранок маємо 19 тисяч нових хворих на ковід. Це на третину більше, ніж напередодні. І сьогодні почервоніла Рівненщина. Дивіться включення. За підробні сертифікати каратимуть нещадно. Україна входить у пік захворюваності. У «Свободі слова» міркували, як полегшити удар. Російські найманці атакують на фронті вже з самого ранку. Двоє наших вояків поранено. Бойовики активно застосовують безпілотники. Також у фактах – хімічна небезпека на Запоріжжі, повернення з київського золота та хитрощі рекламних технологій. Залишайтеся з нами. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти вівторка. Різке зростання кількості хворих на ковід. За добу маємо 19 тисяч випадків. Це на 5 тисяч більше, ніж фіксували в понеділок. Майже усі тяжкі і потребують кисню у великих дозах, а його бракує. У Чернігові мерія заявила про проблеми з поставками життєвого газу. Того, що залишився у лікарнях, мало вистачити лише на кілька годин. На Харківщині телефони волонтерів розриваються від прохань про кисневі концентратори. Така ж ситуація у Львові. Тож Україна почала закуповувати кисень у Польщі. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Ще кілька областей в Україні почервоніють найближчим часом. Від сьогодні на посилений карантин ідуть Рівненська та Миколаївська області. Також найближчими днями ухвалять рішення щодо Львівщини і Житомирщини. І з нами на зв'язку Катерина Курбанова. Доброго ранку. Отже, які заборони діятимуть у вашому регіоні від сьогодні? Вітаю, Петре. Рівненщина почервоніла і входить у жорсткий локдаун. Зелене світло лише вакцинованим. Людей про це попереджали і закликали дотримуватися правил карантину та щеплюватися, адже такого спалаху інфекцій тут не було з початку пандемії. Показники зашкалюють, а лікарні ледве вміщають хворих. І якщо для декого це лише суха статистика, то медики виснажені, адже борються за життя кожного пацієнта, а вони зараз дуже тяжкі. І ось як емоційно про ситуацію каже керівник Рівненської міської лікарні, яка вщерть заповнена пацієнтами з коронавірусом. Ми, як говорять, на бойовому посту. Вигорають люди. Ситуація під контролем. Але вона от на грані фола. Якщо ще чуть-чуть, ми просто не витримаємо. Ну, зрозумійте, нема других варіантів. Щепляться не тільки від ковіду, а щепляться від смерті. Ви розумієте? Смерті. Спочатку вакцинальної кампанії в області щепилося трохи більше 15% жителів. І це критично мало. Тож відсьогодні заборонено роботу закладів харчування, торгово-розважальних центрів, якщо рівень імунізації працівників недостатній. На ринках покупці мають дотримуватися 4 метри дистанції. Салони краси працюватимуть за попереднім записом клієнтів. У громадському транспорті перевозитимуть пасажирів тільки на сидячих місцях. За цим пильно стежитимуть поліцейські, які вже від учора почали проводити профілактичні рейди. Обов'язкова вакцинація водіїв на внутрішньообласних маршрутах на сьогоднішній день не передбачено, це питання не стоїть, але заглядаючи наперед, ми попередили перевізників, що таке рішення може бути прийнято. Тому проводьте вакцинацію, обов'язково масковий режим і перевезення тільки згідно кількості місць для сидінь. Зважаючи на обмеження, медики сподіваються, що рівень вакцинації таки зросте, а відтак, можливо, вдасться стримати поширення інфекції. Жителі Рівненщини такі обмеження сприймають по-різному. Треба щепитися, треба. Хворіти – це гірше, ніж прийняти якісь засоби страхування, так би мовити. Якщо чоловік підприємець, то трошки чи недопрацьовано, чи не продумано. От вказано тільки вакцинованих впускати в магазин. А як йому перевіряти? Ну, він ж не може заставити людину надати таку інформацію. В області посилено запрацюють рейдові групи, які будуть стежити за новими обмеженнями. Від сьогодні до червоної епідзони входить і Миколаївщина. Далі про ситуацію в регіонах мої колеги. На Харківщині у Валківській громаді через складну епідемічну ситуацію заборонили масові заходи. Старшокласників перевели на дистанційне навчання. В Харкові, щоб уникнути скупчення пасажирів, скоротять інтервал руху потягів у метрополітені. Також посилено контроль за масковим режимом у транспорті. Та масові заходи не припиняються. Їх у суботу-неділю відвідали 20 тисяч людей. Місто готується до зомбі-фесту.
Ти я була на відкритті пам'ятника мислителям. Вітер був такий, що голову знімав. Це все буде на вулиці. Парк Горького – це на вулиці. Ну, я думаю, що розуму всіх буде, не будуть цілуватися, не будуть обійматися. З десяток вільних місць залишилося у міській інфекційній лікарні Дніпра. Щодоби сюди госпіталізують кілька десятків пацієнтів у тяжкому стані. Ті, що вакциновані, як правило, їм вистачає кисню, такий від кисневих концентраторів. Але ті люди, які не вакцинувалися, вони в кривожкому стані, у них велика площа ураження легенів, у них потреба в кисні, звісно, це централізований кисень. У Львові збільшується кількість критичних хворих. У 8-й міській клінічній лікарні 205 пацієнтів. З них 12 у реанімації. Медзаклад позичив кілька апаратів ШВЛ у лікарні швидкої медичної допомоги. Медики просять у благодійників допомогти придбати ще апарати. Штам Дельта – це в 1000 разів більше вірусне навантаження на організм, в 3 рази більше тромбозів. А звідси інсульти, тромбоемболія легеневої артерії, від яких, як правило, пацієнти помирають у нас. Одеські підприємці через карантинні обмеження підраховують збитки. Це старокінний ринок, тут торгують будматеріалами і тваринами. Сюди пускають лише за наявності сертифіката про вакцинацію або негативного тесту на ковід. Запускаємо по сертифікатам. О, да, є, пожалуйста, проходіть. Спасибо. Указання ринка. На нас було 2 прививочки. О. Люди є, реагують. Неадекватно. Нині тут майже всі ятки зачинені. У привокзальному центрі Маріуполя щодня отримують вакцину 250 містян. Черги стають менші, але люди втомлюються та сваряться. Стараємося як-то розряджати, стараємося як-то поторопити, як-то успокоїти, як-то настроїти людей на хороше. На Вінниччині розгортають медичні заклади другої хвилі. Лікарні додатково закуповують ШВЛ-апарати. У Тернополі поліція викрила так званий візовий центр, де щомісяця продавали понад 1000 підроблених тестів клієнтам з усієї України. Схему організували двоє жителів Тернополя. За вчинене їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Поліція розшукує тих, хто купував фальшивки. Оксана Худицька, «Факти», ICTV. Україна до викликів хоч і готова, але жодного кисню не вистачить, якщо українці не вакцинуватимуться, заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко у програмі «Свобода слова». В Україні поширюється британський різновид штаму Дельта. Хворі на нього потребують у 6 разів більше кисню, ніж від звичайного ковіду. Водночас тих, хто підробляє сертифікати щеплення, представники правоохоронних органів пообіцяли нещадно карати. Вже зараз в Україні працює 1200 мобільних бригад, які перевіряють документи, відкрито 800 проваджень. За дискусію у студії стежить Ольга Чайко. Добрий вечір. Переконати українців вакцинуватися, а не підробляти сертифікати у студії програми «Свобода слова» – ковідні реалії. Україна входить у пік захворюваності, переконує секретар Радбезу Олексій Данілов. Британський вкрай небезпечний варіант штаму «Дельта» вже добрався до Львова, Тернополя та Києва, а більшість українців і не думають щепитися. На складах лишається 9 мільйонів доз вакцин. Данілов вбачає в антивакцинаторстві, серед іншого, руку Кремля. Ті люди, які працюють проти нашої країни, вони і тему ковіду сьогодні розгортають. Розповідають про якесь щипування. На превеликий жаль, до цього задіяні релігійні певні організації. Не треба слухати усі ці бредні. Друзі, та ну припиняйте. Ситуація складна, і треба, щоб людина вижила, і треба просто зробити дуже просту річ – зробити вакцину, все. Україна підготувала 90 тисяч ліжок, цього має вистачити, однак між очільником МОЗ та волонтерами, які допомагають українцям із кисневими концентраторами, спалахує суперечка. Активісти кажуть, кисню край мало. Як людина, яка за сьогодні видала біля сотні концентраторів, хочу сказати, що ми в жахливому стані абсолютно, і як на мене, в країні катастрофа. Я буду дуже здивована, якщо пан Ляшко мені скаже щось інше. Міністр переконує, ситуація із киснем не настільки критична, а надалі у мережі постійно оновлюватиметься інформація, де його можна взяти. Однак новий британський штам вкрай підступний, тож кисню потрібно у 5-6 разів більше, ніж торік. Система охорони здоров'я готова зовсім інше, ніж була готова осінню 2020 року і весною 2021 року. Але
Та ситуація, яку продукує ковід, і те зростання за короткий період кількості випадків, і яких випадків, тяжких випадків, ніяка система може не справити. Врятувати українців може вакцинація, певен чиновник. Правоохоронці вже почали полювати на тих, хто виписує та купує підробні ковід-сертифікати та ПЛР-тести. У програмі міністр внутрішніх справ показав відео одного з рейдів. Загалом у перевірках задіяно 1200 мобільних бригад. В 90% випадків громадян просто обдурюють. Просто малюється картинка або QR-код, який нікуди не слідує. Планшетом поліцейського або на кордоні прикордонник, виявляється, що воно не прив'язано до відповідної бази. Нагадаю, під час карантину мають бути щеплені і співробітники, і відвідувачі більшості закладів. Тож документи масово підробляють. Уже відкрили понад 800 проваджень. Генеральна прокурорка Ірина Венедіктова заявила, покарання залежить від судів. В Україні в нас абсолютно різні вироки. Десь ми бачимо штрафи 850 тисяч, десь ми бачимо штрафи 34 тисячі гривень. Знов таки ми бачимо, що вже пішли вироки із обмеженням волі. У особи буде залишатися назавжди така строка в його чи її біографії. Також чиновниця повідомила, прокуратура розслідує діяльність колишнього очільника МОЗ Максима Степанова, про які саме епізоди йдеться, Венедіктова не розповіла. Ольга Чайко, факти ICTV. Найманці вже з самого ранку обстрілюють наші позиції. Одного військового поранено, ще один підірвався на невідомому ворожому пристрої. Бойовики активно застосовують безпілотники. Усю ранкову інформацію з фронту нам вже розповість Костянтин Мельников. Будь ласка. Петре, вітаю. Маємо погані новини з фронту. Унаслідок ворожих обстрілів напередодні було поранено двох українських воїнів. В одного – кульове поранення, інший – підірвався на ворожій міні. На щастя, вони живі та перебувають під наглядом медиків. Стан обидвох задовільний. Загалом, упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська щонайменше 4 рази порушили тишу. Зокрема, із використанням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Артилерію 122-го калібру противник застосував вже й сьогодні. Гатили по позиціях наших армійців неподалік гранітного. Щоб втихомирити окупантів, українські військові були змушені відкривати вогонь у відповідь. До слова, активізація противника була прогнозована. Учора у так званій ДНР відзначали День прапора. Тож місцеві підконтрольні Кремлю ЗМІ поширювали привітання очільника донецьких бойовиків Дениса Пошиліна, який вкотре залякував місцеве населення казками про українських неонацистів. Наш триколор – символ нашего выбора и свободы. Мы добились своего, защитив родную землю от украинских неонацистов. На наш век выпали серьезные испытания. Достойно ответить на них мы смогли, только имея твердую опору. Она в нашей славной истории, культуре, которая неразрывно связана с русским народом. Тож наші воїни були готові до провокацій. Учора ми побували на позиціях неподалік Новозванівки. І військовослужбовці кажуть, хоч останніми днями кількість ворожих атак дещо зменшилась, обстріли та провокації все одно не припиняються. Прошу послухати. Вони провокують там вперед, де провокація, там з малого, там ГС працює, пікемони. А потім криють великими калібрами. Тобто понаростаючи йдуть, так? Так, понаростаючи. Майже кожного дня. Днями з протитанкових ракетних комплексів та мінами 120-го калібру окупанти зруйнували кілька окопів на цих позиціях. Били прицільно. Дивом врятувався Назар. Того дня хлопець чергував на спостережнику. Нині він переконаний, працювали кадрові російські військові. Інакше таку влучність пояснити неможливо. Прошу пряму мову. То мають бути облучені люди, які вже не раз стріляють. У них є досвід роботи тому, бо звичайна людина, дати їй установку, ракету, напевно, не знає, як ту ракету запхати. Ось така доволі хитка ситуація нині зберігається на фронті. Утім, попри все, наші військові тримають її під контролем. Петре. Знову Костянтин Мельников, дякую вам. Сьогодні Україна вперше візьме участь у закритому засіданні дорадчого комітету НАТО з питань озброєння. Досі такі засідання були повністю закритими для країн, що не входять до Альянсу. Нинішнє зібрання відбудеться під головуванням генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Нашу країну представлятиме заступник міністра оборони Олександр Носов. Говоритимуть про інновації в оборонно-технічній галузі, взаємодію науки та оборонно-промислового комплексу, а також про оптимальне співвідношення військових потреб і бюджетних можливостей.
Тонни небезпечних хімічних відходів виявили активісти неподалік Запоріжжя. Упродовж багатьох років небезпечні сполуки отруювали ґрунт, повітря і воду. А жителі сусідніх селищ про те навіть і не здогадувались. Натомість місцевим посадовцям про той полігон добре відомо. Нині вони визначаються, що з ним робити, але коли наведуть там лад та утилізують гори отруйного непотребу, ніхто не каже. Цей отруйний полігон розкинувся на кілька гектарів. Тут є все. Цілі гори ртутних ламп, ємності з якимись хімікатами, бо навіть медичні відходи. І все це ризиковане різноманіття із вільним доступом та просто неба. Про це хімічне звалище за кількадесят кілометрів від Запоріжжя активістові Юрію телефоном повідомив місцевий житель. Чоловік приїхав сюди і жахнувся від побаченого екологічного лиха. Це ртутні лампи, які відносяться до класу особо опасних відходів. Тобто ці лампи наповнені такими веществами, які дуже вредні для здоров'я, токсичні вещества. Поруч кількадесят ємностей з написом «азотна кислота». Трохи далі – іржаві діжки, з яких невідома їдка рідина витікає у ґрунт. А це трухляві ящики з радянських військових складів. Усередині – небезпечні хімікати 1981 року. Для прохівки працювала газ, так. Да. Мешканка сусіднього дачного кооперативу пані Катерина розповідає, цьому полігонові більше десятка років. Та донедавна люди навіть не здогадувалися, що тут зберігається, допоки кілька тижнів тому хтось не прибрав високий бетонний паркан. Тепер не знають, куди звертатися, аби все це прибрали. Займатися утилізацією нормальною. Хто за це відповідає? А ще обурюються мешканці. Вони, не замислюючись, пили воду зі своїх свердловин. А нині, як дізналися про отруйний полігон по сусідству, хапаються за голови. Боїмося, ми про цього не знали, ми її пили ту воду. Юрій, який вже обійшов цей небезпечний полігон вздовж і впоперек, запевняє, знає, кому той належить. Запорожпромекологія – це фірма, яка збирала всі токсичні такі, відходи і свозила сюди на утилізацію. А куди ділась фірма? Юридична адреса компанії у будинку профспілок у центрі Запоріжжя. Щоправда, вказаний у реєстрі кабінет зачинений і навіть без таблички. Тутешня адміністраторка пояснює, фірма справді кілька років орендувала офіс, але вже давно виїхала звідси. Приїхали 31 июля 2017 року. Ну, чоловіка три в кабінеті, а тут, я не знаю, один був чоловік. Вони знімали ще 209-й. Екологією займалися, лампочки, що вони там ще робили, списували чи як. Місцеві посадовці запевняють про полігон, знають. Компанія, що ним опікувалася, нині відмовляється утилізовувати хімічні відходи. І щодо фірми відкрито кримінальне провадження. Нині екологи намагаються визначити обсяги отрути та її склад. Ну, тобто їх мають зібрати і перевезти кудись чи як? Відповідно, так. Да. Їх повинна зібрати та утилізувати. Для того, щоб визначити обсяг фінансування, необхідно визначити конкретну кількість. Утім, коли небезпечні відходи вивезуть та утилізують, посадовці поки не знають. Андрій Почтів, Артем Дежанков, «Факти», ICTV. Сьогодні апеляційний суд Амстердама оголосить рішення щодо того, кому нині належить скіфське золото. Слухання почалися у березні 2019-го. Нагадаю, колекцію привезли до Нідерландів на виставку ще до загарбання Криму Росією. 2016 року нідерландські судді постановили, що вона належить Україні, тож і повертати її слід Києву. Тим часом кримські музеї, що нині перебувають під російською окупаційною владою, подали апеляцію, зажадали, щоб скіфське золото повернули їм. Поки судовий процес триває, коштовності зберігаються в Амстердамському музеї. Рада національної безпеки і оборони склала чорний список телеграм-каналів, які поширюють дезінформацію на користь Росії. Основний посил інформаційних повідомлень – приниження національної гідності українців, особливо Революції Гідності, яку канали називають переворотом. Серед них – Клименко Тайм, Вєсті, Шептун, Новосной, Морозов Лайв. В РНБО вказали, вони є лише ретрансляторами ідей Кремля, замаскованими під так звану українську опозицію. Інформаційні технології – то страшна сила. Ними можна вести війни, знищувати країни, змінювати свідомість, змушувати людей робити потрібні кроки. І тут головне, заради якої мети їх використовувати. Вже 25 років в Україні офіційно діє рекламний ринок. Це своєрідний плацдарм битви за споживача тих чи інших товарів, де існують свої правила, свої методи боротьби і технології впливу. Це ціла наука, індустрія і десятки тисяч фахівців, котрі знають, як змусити вас стати прихильником того чи іншого бренду. Хитрощі впливу дізнавалась Наталя Кулик. Ось
такі банери з провокативним ребусом нещодавно з'явилися в передмісті столиці Вірпені. А це вже в Києві борди, які рекламують будівельний магазин як бутік ексклюзивного одягу для будинку. І виробники меблів, які чомусь свої стільці та дивани називають зірковими. Походити по місту ще не такий креатив побачиш. Але що абсурднішою нам може здаватися реклама, то більше вона запам'ятовується, а отже працює. Ми дуже спокійно сприймаємо якісь для нас речі щоденні, і ми їх навіть не помічаємо. Якщо щось зробити догори дригам, то людський мозок це запам'ятовує. Пам'ятаєте сосиски, які співали з головою Потапа? Ну, воно виглядало дикувато, але запам'ятовувалось. Наталія в рекламі 16 років, вона власниця комунікаційної агенції. Разом аналізуємо рекламу, яка впала в око. Ось борд великого будмаркету. Креативники вигадали на конструкцію посадити живу дівчину. Це вже реклама з таким моментом. Там перформанса. Ну, перформанс завжди непогано, це якось привертає увагу. Показує Наталі антиприклад реклами магазину косметики із сексуальним підтекстом. Для цивілізованої країни це не ок, сексистські прояви. Якщо бренди ще намагаються погратися на цьому, це їх вибір. Коли жінкам ми кажемо розмір твого бажання, ну, зовсім не в ту касу грають. Реклама з еротичним підтекстом – біль українського маркетингового ринку. Ось брендинг кав'ярні, яку недавно відкрили на Київському Подолі. І в голос вимовити соромно. Наталя каже, нині все має змінитися. У вересні нардепи нарешті заборонили рекламу з гендерними стереотипами та сексизмом. За це рекламодавцям тепер загрожує штраф. Секс, скандал, смерть – це те, що дуже привертає увагу. Наскільки це працює на бренд? Ось тут питання. Ми, от як комунікаційщики, маємо відповідати за те, що ми закладаємо в свідомість людей і те, що ми закладаємо як норму. А це одна з найвідоміших та найбільших нині маркетингових агенцій «Федорів». За останні 10 років вони змінили підходи до створення реклами в Україні. Ось яке промо зробили для Київського зоопарку. В агенції кажуть, створюють рекламу близьку людям, тому інколи герої їхніх роликів промовляють суржиком чи сленгом. Узагалі ж переконують, рівень українського креативу навіть вищий, ніж за кордоном. Нам здається часто, через якісь окремі такі, знаєте, спалахи, от якраз сексистської реклами або чогось ще, що в нас якийсь не такий рівень, який має бути. Ми насправді на голову вищі, ніж дуже багато країн Європи, Штатів, Азії, ну, всього світу. Бо насправді наших креативників, як і наших айтішників, хантять у міжнародній агенції. А ще українські рекламники отримують нагороди на найкращих світових конкурсах. Нещодавно першість на престижному європейському фестивалі здобув логотип Чорнобильської зони, яку створили наші креативники. Наталія Кулик, Олексій Євченко, «Факти», ICTV. І вже за хвилину на ICTV спортивні факти, але спочатку огляд українських видань. Контролювати свої пенсійні накопичення онлайн зможуть українці в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. У сервісі можна буде відстежувати свій інвестиційний дохід і сплачені внески та обирати і змінювати пенсійний фонд. Вхід до електронних кабінетів здійснюватиметься через портал або додаток «Дія». В уряді обіцяють потужну систему захисту персональних даних і чітке розмежування прав доступу до цієї інформації. Докладніше на сайті газети «Факти». Мутацію штаму «Дельта» виявили в Україні. Найбільше випадків зафіксували у Львові і Тернополі. Є заражені і в столиці. Про мутацію вперше заявили британські дослідники у середині липня. На їхню думку, новий штам може бути заразнішим та поступово витіснити попередній «Дельту». Докладніше читайте на сайті газети «КП в Україні». Україну вперше запросили до розширеного формату конференції національних директорів озброєнь у штаб-квартирі НАТО. Розглянуть питання, що належать до прерогативи виключно держав-членів Альянсу, зокрема, інновації в оборонно-технічній сфері, її трансформацію у взаємодії з наукою та оптимальне співвідношення військових потреб і бюджетних можливостей. Докладніше на сайті факти.com.ua. Ольга Кацімон, «Факти», ICTV.